За мною шутки плохи, ти розумієш? Я тут став такий тихий, я все попустив оце діло, розумієш? Ну ти за мною не шуткуй, блядь. Якщо нож на нож, блядь, Вітя. Ти знаєш, що я нарваний? Вітя. Оце, короче, блядь, тип сидить отам, розділує собаку, блядь. А оце ще один долбойоб, який каже, що йому нема що їсти, і він тупо буде зараз жрати свою собаку.